У Житомирі розпочали аварійний ремонт Бердичівського мосту. Після зливи на шляхопроводі пошкоджено укріплення однієї з опор мосту та водовідвідну трубу зливової каналізації. Сув ґрунту біля опори стався через те, що дощоприймальні колодязі не справлялись з великою кількістю опадів 1 серпня. Вода йшла поверху бордюру, який повинен бути вище 40 сантиметрів, щоб вода була спрямована на решітки і водоприймальні отвори, які знаходяться на самому мосту. Вода потоком зливалася через пішохідну частину і внаслідок цього вийшло сув ґрунту. Володимир Мелещенко проживає по вулиці Жуйка. Руйнування мосту він побачив наступного дня після зливи. Там обвалилося так. Конкретно звідти з моста видно, не з моста, з гори дуло, дощ йшов, такий ляло і подмило там з правої сторони є така добра яма. Ну, вважаю, що це небезпечно, звісно, воно завалиться, може, тая стовп це йде, ну, в кінці там. Станом на 9 серпня на шляхопроводі демонтують зруйновані конструкції. Зараз проводяться роботи вивільненню залізобетонних конструкцій, які обрушились, розчистка до твердого ґрунту. Мабуть, будемо знімати дві панелі блоку пішохідної частини, тротуарно-пішохідної частини, щоб краще монтувати блоки підпірні, підпірної стінки. В завершальному етапі буде обсипка конуса четвертої опори. Востаннє капітальний ремонт Бердичівського мосту робили понад 40 років тому. Аби міст не руйнувався під час дощу, працівники комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» ремонтуватимуть дощову каналізацію та встановлять додаткові бордюрні камені. 100 метрів продовжити бордюрного каменю в напрямку Бердичева, тобто наростити на висоту 40 сантиметрів і весь поток зливи, води направити тільки на решітки. І додатково встановити дві решітки на відстані 100 метрів, щоб раніше цю воду перехвачувати і укріпити підпірну стінку залізобетонними блоками і обсипати з ґрунтом, з забудовкою каменя. Вартість аварійного ремонту мосту по вулиці Жуйка – майже 400 тисяч гривень. В даному випадку сам шляхопровод знаходиться на балансі комунального підприємства «Штучний споруд». Для цього він має поточні видатки, для того, щоб сам поточними видатками виконати цю роботу. Якщо будуть потрібні додаткові кошти, то Житомирська міська рада обов'язково виділить додаткові кошти. А ми плануємо близько 2 тижнів виконання цих робіт. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.